Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. У Козівському районі п'ятий день шукають 15-річного Віктора Груб'яка із села Золота Слобода. Він зник у ніч із 21 на 22 листопада. Зараз хлопця шукають 39 рятувальників, 89 поліцейських, кінологи та жителі району. За словами заступника начальника управління Нацполіції області Михайла Білецького, всього у пошуку беруть участь близько 350 людей. Їх розділили на 4 групи. Одна із груп виїхала у поле за кілометр від села Вівся. За словами Михайла Білецького, до пошуку хлопця поліцейські сьогодні залучать 4 собак. Під час пошуку також використовуватимуть дрони. Сьогодні також у селі Вівся 5 рятувальників оглянули став біля будинку культури, де Віктора бачили востаннє. Хлопця там не знайшли, повідомив начальник Козівського пожежно-рятувальної служби Сергій Сорока. До пошуків сьогодні долучилися близько 50 жителів села Золота Слобода, розповів голова цього села Ігор Мидло. Чоловік розповів, в яких селах люди шукають хлопця. Нагадаю, востаннє Віктор Груб'як розмовляв із матір'ю о пів на першу ночі 22 листопада. Про це нам вчора розповіла мати хлопця Оксана Груб'як. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї подзвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я подзвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз же йду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10-1 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. Такого раніше ніколи? Ні, він ніколи такого не було, щоб він на ніж не прийшов додому. Він пізніше, може, пізніше дитина могла прийти, але щоб взагалі не прийти, такого не було. Доки триватимуть пошуки, наразі невідомо, розповів Михайло Білецький. Вчора хлопця шукали 111 осіб – поліцейські, рятувальники, кінологи і місцеві жителі – на 3 умовних зонах – Бучацького, Підгаєцького і Требовлянського районів. Жителі села Вівся почали спускати став біля будинку культури, де Віктора бачили востаннє, розповіла його мати Оксана Груб'як. В обласному центрі і в Тернопільському районі стартувала акція «Ні цукровому діабету». У 9 амбулаторіях міста та 5 районах роблять експрес-тести на визначення рівня цукру в крові. Акція триватиме 2 дні. Її організували для ранньої діагностики цукрового діабету, розповіла новинам медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. Ми знаходимося у холі поліклінічного відділення Тернопільської клінічної лікарні номер 2. Тут учасникам акції «Ні цукровому діабету» вимірюють тиск та роблять аналіз вмісту цукру у крові. Експрес-тести розпочали робити о 8-й годині. Я сьогодні була в поліклініці, та й вирішила перевірити свій рівень цукру. На всякий випадок треба контролювати такі показники. Я щаслива, що я здорова. Медична сестра Наталія Грицишин вимірює тиск, записує дані учасників та результати тестів. Спочатку пишемо стать або жінка або чоловік, потім пишемо повних років, тоді пишемо тиск систолічний, діастолічний, пульс, і якщо є аритмія, воно також нам покаже. І цукор крові, якщо людина їла, то ми записуємо, що вона їла, не їла, то пишемо таке. Яка норма? В цьому глюкометрі до 6,1, що вище 6,1, то вже є повишений цукор і треба звертатися до сімейного лікаря, сімейний десь направлення до ендокринолога. Марії Шершньові 75 років. Жінка розповідає, хворіє на цукровий діабет 2 роки. Я пішла до лікарки на прийом, там сижу, чекаю і спустилася, щоб перевірити різницю. Тут, як вам різниця? Там 8,7, а тут 7,4. Акція «Ні цукровому діабету» триватиме 2 дні. Для цього в місті працюватиме 11 бригад, розповіла медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. За такими адресами вулиця Купчинського, 14, в місті Тернополі це знають як міська поліклініка номер 2 на Острозького, 6, колишня поліклініка номер 1, там знаходяться наші амбулаторії, а також на Степана Бандери є амбулаторія на Куліша, 7А, в районі 27-ї школи, на Петриківській вулиці, на Волинській є. Від того, на якому етапі в людини виявлений це захворювання, від того залежить його подальше якість його життя. У 2019 році на Тернопільщині діагностували цукровий діабет у близько 3000 осіб, розповіла головний експерт управління охорони здоров'я області з ендокринології Надія Гулько. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Перший такий захід у Тернополі провели в грудні 2018 року. Тоді провели експрес-тести у 16 амбулаторіях і лікарнях міста. Зробили 996 тестів, із них підвищений рівень цукру в крові виявили у 110 осіб. Про це повідомила заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Надія Боднар. Його організували з ініціативи волонтерської організації «Люди допомагають людям», Міжнародної діабетичної асоціації України та Управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. В обласному центрі понад 36 тисяч осіб, які хворіють цукровим діабетом, повідомила експерт Управління охорони здоров'я облдержадміністрації Надія Гулько. Найбільший урок у світі сьогодні проводять у 67 школах Тернопільщини, з них 27 – це школи Тернополя, а також школи Збаразького, Зборівського, Чортківського, Підволочиського і Заліщицького районів. Уроки проводять 150 волонтерів, каже співорганізатор заходу Юлія Стецик. За її словами, участь у найбільшому уроці беруть близько 5 тисяч школярів і студентів. Як відбувався такий урок у 4-й школі Тернополя, дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося в Тернопільській школі номер 4. Зараз волонтерка Юлія Білішенко проводить найбільший урок у світі для учнів 4-го В класу. У цьому класі навчається 33 учні. Під час уроку розглядають дві теми – це відповідальне споживання і скорочення нерівності. Учнів ділять на групи, у кожній по 5 осіб. Питання, на яке відповідають, що можна зробити для зменшення використання пластику. У нас є ідея, якщо люди, деякі люди не будуть викидати в ці баки, то можна кожен день відправляти інспекторів, які будуть перевіряти. Друге питання, яке розглядають, що можна зробити, щоб зменшити булінг. Вважати всіх дітей однаковими. Їх потрібно ставити на своє місце і не ображати нікого. Учень 4 класу Данило Побер розповів, що дізнався під час уроку. Було прикольно, я дізнався, треба поважати землю. Земля тільки одна, але земля одна, і в неї є кислород, яких ми отримуємо від дерев, і квіт. А ці відходи, вони це забруднюють. Про відходи я знав вже давно, там, ну, про землю, там, що кислород іде від цього, як там дерев. Олександра Чарнош вперше на найбільшому уроці в світі. Ми можемо зробити дуже велике для землі. Ми можемо робити так, щоб ми її не забруднювали. Я дізналася, що не треба забруднювати землю, треба все викидати у смітник. Я сплету екоформу, я куплю екопакет. Про урок розповіла волонтерка Юлія Беліченко. Про що діти дізналися особисто? Про те, що в нас є проблеми з пластиком і нам потрібно щось зробити для того, щоб подолати цю проблему. І також про нерівність, яка існує в суспільстві. Діти насправді були дуже активні, це 4-й клас, кожен хотів відповідати. На жаль, час був обмежений, я дуже старалася почути думку кожного з них. Дуже давали багато цікавих ідей і що саме більше сподобалось, те, що в них ідеї досить неординарні. Найбільший урок у світі тривав годину. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Найбільший урок у світі» стартував в Україні у листопаді 2017 року. На Тернопільщині він проходить вдруге. Вперше у ньому взяли участь майже 4 тисячі школярів, 6-11 класів і 106 волонтерів. Цей захід започаткувала міжнародна організація ЮНІСЕФ, яка працює над зміцненням здоров'я і благополуччя дітей. На Тернопільщині організувати проведення уроку допомагає організація ISEC. Це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань волонтерів. ISEC організовують проєкти, а також забезпечують освітній процес для членів організації і всіх, хто з ними співпрацює. ISEC діє у 126 країнах світу, каже Юлія Стецик. І у Мишковицькій школі відкривають меморіальну дошку Богдану Бостюку. Її встановили на стіні біля входу до навчального закладу. Після відкриття дошки запланована літературно-мистецька зустріч письменників, які прийшли на відкриття зі школярами. Богдан Бостюк був родом із Мишковиць. З 2015 року у місцевій школі діє музей Богдана Бостюка, повідомила його дочка Ірина Звір, яка працює там вчителькою української мови і літератури. Богдан Бостюк – український письменник, член Національної спілки письменників України, був головою Тернопільської обласної організації спілки письменників України з 2005 до 2008 року. Сьогодні на відкритті меморіальної дошки була наша знімальна група, тож більше про це дивіться о 17-й годині, а також на нашому сайті або Facebook-сторінці. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Побачимось.